Добрый день, девчата! Вы оцениваете профессию продавца и проходите практику в магазине. Ці можна задати вам несколько питань? Так, конечно. А скажите, будь ласка, вам подобається ваша будущая професія? Вельми. З нетерпением чекаю, поки змогу сама обслуговувати покупників. Скажите, будь ласка, а які потребування існують до продавця? І яким наогул повинен бути продавець, на вашу думку? По-перше, продавець – твар магазина. Ён повинен бути акуратним, доброзичливим, сумленним, отказным. По-другое, уметь наладжувати контакт з покупником. А ці користаються покупники у розмові з продавцом білоруською мовою? Не часто, але бывает. Ці завсюди ви розумієте, що потребує покупник? Не завсёды, бо існують слови, які уластиві тільки для білоруської мови. Їх значення не завсёды не зрозуміло. А можете привести приклади з вашої практики? Так незрозумілими були слови «гарбата», «цирата», а так само «сподок». А как не ствараліся такія сітуацыі, вельмі спадзяюся на вывучэнне прадмета беларуская мова, прафесійная лексіка, дзе нам растлумачаць значэнні незнаёмых для нас слоў, каб мы свабодна маглі наладжваць контакт з субяседнікамі народнай мове у професіі. Дякую, дівчата, вам за ваші відкази і жадаю вам поспіхів у вашій професійній діяльності. Дякую.